Всім привіт, на зв'язку Чернецький. Це відео про те, як я задумав зробити ставочок на своїй ділянці. Було пророблено маса роботи, кинуто не одне дерево, заготовлено не один куб дров. Але чи був в цьому сенс, та чи не затратив я час дарма, ви дізнаєтесь трішки пізніше. А зараз приємного вам перегляду. Ще треба вчитись і вчитись кидати. Кинув в нормальному напрямку, але я не робив клинець, тому трошки високо піднялося. Не купляйте китайські пилки. Ламалася шина. Тут така зв'язочка, якщо буде, мабуть, не буде видно, вона не сфокусується. Тут була зв'язочка, вона розлетілася і заклинула. Як бачите, я все ріжу на дрова, тобто я потім приїду, все заберу, а це, що залишується, я думаю, екскаватор все прибере. Ну що ж, приїхав я вже сюди тракторцем, ледве зробив тут дорогу собі, все було важкувато, але зробив. І зараз буду вже забрати ці дрова, які я порізав додому, тому що я їх порубаю і буду використовувати. А далі вже буду тут дивитися, що ще мені потрібно розчистити. В планах, я думаю, кинути ще ось цю вербу і все. І, мабуть, залишиться тільки по дрібницям, тобто зачистити всі маленькі деревцята тут. Тут ці кущі і все. Ну а там вже як піде.
сам не свій, ніби обмежений даром сліз. Скажи, що зі мною не так, повільно зриваю я так. Бо запуганої думки, нехай все горить, я весь поваю. Бензин у легеня, кашляє димом, сховатись хотілося зір'я. Це було занадто важко, чесно кажучи. Мене це зайняло буквально день-два, але дуже важких днів. Це все піде на сміття, тобто я його просто згорну на кучу і, можливо, колись спалю. Пеньки я майже всі забрав, ще залишилось трішки там. І тут також такі пеньки, які я не планую забирати. Виходить, тут дуже доволі велика площа. Тобто я вважаю десь метрів, може, 15-20 в довжину і 8-10 в ширину. Тобто це непоганий буде такий, навіть як ставочок. Можливо, і запуститься риба. І хочеться зробити ще в майбутньому якусь, тобто я хочу зробити альтанку, яка тут буде поруч, і відпочивати на цьому ставочку. Також, як в мене там далі, десь через метрів 50 знаходиться малина, тобто я звідси буду качати воду і там робити полив. Як мінімум, це буде і дуже продуктивний ставочок, тобто буде братися з нього вода, і також, якщо буде риба, і вона буде тут нормально себе відчувати, тоді все буде зовсім чудово. В планах зараз знайти екскаваторчика, замовити його, і щоб він це все зробив. Я планую десь, мабуть, глибина буде мінімум 2 метри. Звичайно, я буду дивитися по воді, тобто якщо з'явиться вода, то все добре, а якщо ні, то потрібно ще й глибше зробити. Не знаю, скільки я затрачу на це все, вже затрачено літрів 10 бензину, ще масла літрів 4. Тобто вже трішки я в мінусі. Але нічого, віримо в краще і дивимося далі. Як би мав би померти сьогодні, я б згадав би про наші обійми. Я б згадав, як було нам добре, я б згадав, як були ми вільні. Як би мав би померти сьогодні, я б сказав, що у тебе я нугаю. І шляху іншого я не бачу, і шляху іншого не маю. І здолавши всі наші дороги, як у морі розправи вітрила. Метр вже точно є. У вас тобі не зразу підеться вода, блядь. Тебе ще не було там? Та, звісно, поки не півтора метра не випадає. Куди з момента? Зуб розвив. 2 метри, ладно, і не скінчиться. А там о? А ну лупани. Ні, лупани тут. Та, блядь, не кажуть, в одному місці. Що це чорне? Вена? От, от, води не буде, якщо десь тільки на дні. Вже, знаєш, таке болото пішло. Така глина сива. Глина сива. А, ще після неї ще півметра. Ну, там буде води таку, блядь, дві купиш, то що? Тобто, навіть якщо там одесь попробувати, то там навряд чи буде, так? Ще буде. Ну що ж, удачі не віддать. Води тут немає. Да. Розмовляти будемо трішки пізніше. Зараз ще попробуємо одну копанку у другому місці. Але, не знаю. Друге місце. Тобто біля саду і то. Лівіше, Толь, лівіше. От так. Давай.
Диви, що робить. Скільки метра два є? Та тут три, наверно, вже. Стань тако, я метр восьмі, ти вже. Ти що ти кажеш, не набереться тільки? Я, ну, якщо ти хочеш, то лучше лиши, подивися завтра, скільки тут води набере. А якщо воно так отуду підійде? А якщо воно набереться пів метра, то він нема сенсу. То це понятно, дивись, зачепили 100%. Або трубу йобнули якусь. Водопровод. Труба більш реальна. Ну все, вода наче є. Але не знати, зараз залишу його на день. Під вечір, може, сьогодні подивлюся. Тобто, якщо там буде хоча б 2 метри води набереться, тоді є сенс копати далі. Якщо ні, все сумно, тому що скільки проробленої роботи, і все дарма. На це все було витрачено 2,5 тисячі за екскаватор лише. А ще скільки роботи затрачено, коли я вирізав ті верби. І також скільки бензину, бензопилу пішло. Що ж, пройшло декілька днів, зараз я вже на півдорозі до ями. Будемо перевіряти, скільки там води, і вирішувати, що це далі робити. Так, ось яма, що буквально декілька метрів. Опа! Звичайно, води набралось непогано. Тобто, десь майже 3 метри набралось. Чесно кажучи, я зараз не розумію, що мені робити далі. Тому що я не знаю, я не сильно бачу, щоб тут був ставочок. Тут можна викликати знову екскаватора, але щоб він не розкопав дуже великий, щоб я не затрачав багато грошей, а буквально копанку там 3 на 5. І навіть можливо запустити трішки риби. Я вже думав, щось злазе. Тут, звичайно, потрібна вода для того, щоб я міг набирати її для кропки. Тобто сад знаходиться буквально 10 метрів звідси. І мені буде легше. Тобто зараз витрачати 1000 за годину, я вже так затратився сильно. Чесно кажучи, ця ситуація мене підбила. Навіть декілька днів не хотілося нічого робити. Навіть не хотілося йти до цієї ями, дивитися, чи є вода. Тому що дуже багато роботи пророблено і все дарма. Тобто для чого я це все розчищав, для чого скільки грошей було викинуто, я не розумію. Моя помилка в тому, що потрібно було спочатку там провірити, чи є вода, а далі братися і розчищати. Кому ця ідея цікава і хоче бачити її далі, напишіть в коментарях. Якщо буде багато бажаючих, я, звичайно, візьмусь за цю справу, доробимо до кінця. Тобто висновок я роблю тому, що якщо буде хоча б 10 чоловік напише, що давайте копанку, тоді я визиваю екскаватора, він розкопує, проходить місяць. Я запускаю туди хоч якусь рибу, можливо, і, можливо, якось трішки буду її обробляти. Тобто зроблю міні-альтаночку, щоб зробити тут міні-зону для відпочинку. Ну а на зв'язку був Чернецький. Віримо в краще, йдемо тільки вперед, ні кроку назад. До нових зустріч. Підписуємось на канал, ставимо лайк і не забуваємо про коментарі. До зустрічі!